Державтоінспекція розробила нові правила дорожнього руху. Вже наступного року в українських автолюбителів може значно побільшати зобов'язань. ДАІ диктуватиме, яку гуму ставити на автомобіль та як одягатися водіями-пішоходам у темний час доби. Ближнє світло фар стане обов'язковим навіть у день, а шоферам ще й доведеться вивчати нові дорожні знаки. Про мотивацію і деталі нововведення розповідає Ярослав Кречко. Більше зобов'язань, менше аварій. Нові правила дорожнього руху заборонять українцям їздити на літній гумі взимку і, відповідно, на зимовій влітку. Зміна шин стане обов'язковою 1 жовтня та 1 травня. Також ДАІ хоче, щоб авто світилися навіть у день. Увімкнення світла стане обов'язковим з осені і майже до кінця весни. Ще одна новація – водіїв хочуть змусити одягати сигнальний жилет під час виходу на проїжджу частину. Носити світловідбивачі нові правила зобов'яжуть і пішоходів. Правила дорожнього руху приводять відповідність до конвенції і європейських стандартів. Обумовлено тяжкими дорожньо-транспортними пригодами, які відбуваються, коли скоюється наїзд на пішоходів, чи так само збивають водіїв, закінчується, як правило, смертельними випадками. Експерт Вадим Добровольський нововведення, запропоновані ДАІ, називає правильними і такими, що вже давно діють в Європі. Та, на його думку, деяких деталей розробники правил все ж не врахували. Наприклад, чому сигнальний жилет під час виходу з авто вночі має одягати лише водій, а не усі пасажири. Також незрозуміло, як інспектори змусять носити світлоповертальні елементи пішоходів і з якого саме матеріалу вони повинні бути. Європейський флікер по своїм свойствам світловідвертаючим не уступає жилету. Тобто те ж саме в ближньому світі пішохода з таким от кругляшом на одежді видно за 200 метрів. У нас стандарту на флікери немає. Повинні бути описані всі свойства матеріалів, які можуть приміняться для виготовлення флікера. Проект нових правил у Державтоінспекції сподіваються передати на розгляд Кабінету міністрів вже завтра. ДАІвці розраховують, уряд швидко затвердить нововведення і вони запрацюють вже з 1 березня 2013-го. Водії новацій чекають з пересторогою. Насчет резини я согласен на 100%, тому що зимові віки. А насчет жилета, ну, тут 50 на 50. То есть есть аварийный знак, я думаю, его достаточно. Если на габаритах и все дела, это просто сказывается на дополнительном расходе топлива, потому что нагрузка на генератор и на двигатель, и загазованность само собой возрастает. Я считаю, что в дневное время суток габаритные огни, то есть они не нужны. Это большой риск кататься зимой на летней резине. То есть ты подвергаешь не только себя опасности, но и окружающих. Штрафовать будет по-любому. Будет зимняя, будет летняя, будет без резины. Все равно будут к чему-то. Это ж по-любому. Потому что сами прекрасно знаете, что у нас, какой у нас ГАИ. Будет час данный на их введение в дію. Десь на протязі 2 місяців водії зможуть і усі учасники дорожнього руху ознайомитись з їх змістом. Введення штрафних якихось санкцій на даний випадок поки що на рівні проєктів, опрацювання. Знайомитись автомобілістам доведеться і з новими знаками. Вони здебільшого інформаційні, зокрема повідомлення про відеофіксацію руху. З нового року, обіцяють у ДАІ, понад 70% інспекторів будуть використовувати прилади для вимірювання швидкості на основі лазерної технології. А це означає, водіям зможуть показати навіть відеоролик їхнього порушення. Ярослав Кречко, Ганна Скибенко, ТВА.